Перший сигнал до управління поліції надійшов близько 2 години ночі. На стіні Полтавського педагогічного університету невідомі зруйнували меморіальну дошку, встановлену на честь загиблого під Широкіно бійця Азова Антона Грицея. До ранку поліцейські отримали ще 2 повідомлення з 9 та 38 полтавських шкіл, де вандали розбили пам'ятні дошки випускникам цих закладів Олександра Мочалова та Сергія Лимаря. Я вважаю, що це повна зневага для всіх жителів України та для всіх учасників АТО. І я вважаю, що потрібно негайно знайти та покарати цих негідників. У 38-й школі залишається стенд, присвячений герою-атовцю. Туди зловмисники добратися не змогли. Це була пам'ять для батьків, це була гордість для нашої школи, для учнів та для педагогічного колективу. І той факт вандалізму, який відбувся, зрозуміло, що всі його засуджують і співчувають гори батьків. Одного із хуліганів вже знайшли, розповідають родичі загиблих. Це б все можна було предотвратити, тому що на кладбищі не один раз у ребят воровали флаги. Неравнодушные мальчики там дежурили днями и ночами, чтобы этого не было, чтобы избежать это. Но как-то со стороны нашей власти местной, со стороны СБУ никаких активных действий почему-то не предпринимается. У поліції цю інформацію не спростовують і не підтверджують. Наразі вандалізм кваліфікували як хуліганство. На сьогоднішній день у поліції є оперативна інформація, над якою зараз працюємо, всього ми повідомляти не можемо, оскільки зараз тривають активні оперативно-пошукові заходи. Розбиті дошки зібрали як речові докази поліцейські, а волонтери, які виготовили ці дошки, пообіцяли вже незабаром їх відновити.